Привіт! Мене звати Наталя. Я 4 роки вивчала міжнародні відносини у Чернівцях. Я люблю час і місце, в яких живу. Люблю відчувати азарт та ентузіазм, який за Чираном є синонімом любові. Люблю знати, розуміти, усвідомлювати. Особиста свобода значить для мене справді багато. Я знаю, що мій кулак закінчується там, де починається обличчя іншого. Серед наук обираю синтетичні – філософію, психоаналіз, інтернет-медіа. Багато часу присвячую самоосвіті у сфері літератури та мистецтва і сама беру участь у літературному процесі. Проте не все гідно. Для вивчення найчастіше обираю поп-культуру, кіч, авангард та маргінес. Найкраще почуваюся, коли пишу вірші або майструю щось руками. Я знаю, що моє – це те, що я віддала. Що найкраща здатність людини – піддавати все сумніву. І що не існує досвіду зайвого чи поганого. Буваю вразливою та імпульсивною. І думаю, що відважна в цьому. Провасниця незалежності. Народилася і виросла у Львові. Козиріг – флегматик. Носій високої стресово-тривалості. На життєвому шляху не оглядається назад. Своє життя називає сумою випадковостей. Перша випадковість трапилася ще у день мого народження. Батьки очікували побачити мене у лютому, а натомість я привіталася із ними 19 січня. І з того часу світла сила богоявлення завжди зі мною. До університетська освіта значною мірою визначила професійне спрямування. Завдяки вивченню журналістики в Малій академії наук і німецької мови у гімназії стала студенткою Франкового університету, де опанувала дві спеціальності – філолога та журналіста. Первинно я хотіла вивчати у МАНІ історію, але так склалося, що обрала журналістику. Досі не шкодую. Як то кажуть, поперло. Але пам'ятаю, що у класі 5-му наша вчителька задала нам завдання – написати казку «Рібка» у 5 стилях мовлення. І публіцистичний стиль видався мені найближчим. Шановні пані та панове, дозвольте довести до вашого відома, що саме зараз, коли нашу країну потрясають економічні та політичні негаразди, дідові Андрусці вдалося досягнути надзвичайних висот. Він посадив рібку. Студентське життя цінує понад усе за різноманітність і повноту можливостей. Тренінги, конференції, студентські обміни, подорожі. Стажування у різних медіа показало, що журналістське ремесло не завершується на щоденному полюванні за новинами, ефектними репортажами чи вдалими кадрами. Думаю, навчання в УКУ стане хорошою зміною середовища для мене, повним нових знайомств та думок. Вітаю! Мене звати Олег Будзінський. Чому я обрав журналістику? Боюсь, що це так і залишиться таємницею мого життя. Я люблю людей і люблю правду. А журналістика, на мою думку, це життя в правді і життя для правди. Я хотів би прожити 1000 років. Не тому, що я гедоніст і надмірно люблю насолоджуватись життям. Я розумію, що за відведений мені час не зможу вдовольнити свою цікавість. Я постійно в пошуку. Не знаю, добре це чи погано, але в мене немає улюблених письменників, книг, зацікавлень. Був Маркес, на зміну якому прийшов Солженіцин. Згодом появився Салман Дружді. Впевнений, що в переліку улюблених мені затримається ненадовго. Адже життя триває далі. Хоча в одному я злукавив. Ніколи не стану шукати кращих батьків, друзів, батьківщину. А ще є гори, в яких я народився, які манять мене своєю величчю. Гори випробовують людей. Змушують поважати себе, не переносять легкодухості, нарікання, випадковостей. Єдине, чи можна їх подолати, це вправністю, вірою власні сили та працьовитістю. Сподіваюсь, що саме ці риси допоможуть мені підніматися на вершину журналістської майстерності. Привіт! Мене звати Юлія Бухтоярова. Професію журналіста обрала для себе в 9 класі, коли і вийшли мої перші матеріали. Затамувавши подих, я поспіхом шукала на ще теплих шпальтах своє прізвище. Тоді я ще й не підозрювала, що таке справжня журналістика, але знала твердо – це моє покликання. Я вступила на факультет журналістики Львівського університету імені Франка. За роки навчання моє ставлення до професії змінювалось.
було розчарування і гордість, байдужість і відданість, впевненість і зневіра. Попри всі вагання, залишилось бажання працювати в мас-медіа. Я обрала навчання в УКУ. Адже тут народжується нова генерація журналістів, які зможуть зробити нашу країну кращою, а людям вернути віру у добро. Я – затята мандрівниця і надаю перевагу активному відпочинку. Зберігаю квитки з усіх своїх подорожей – від Закарпаття до Голландії. Я – літературоголік. Ця хвороба в нашій родині є спадковою. І сподіваюсь передати її своїм дітям. Привіт, я Настя. В мене є очі. Кров закипає від кінострічок Бергмана, Тарковського і Трієра. Артхаус і літературні маргінали мають наді мною владу. Іноді я на спину кавкую. Музика від прогресіва до построка та ембієнта. Сплін і Земфіра – особливе дихання. Найважливішим є те, як гурт виступає у реальному часі. Це сукупність людини та його музичного руху. Тому я так тягну до живих виступів, чи обираю концертні записи у відео- чи аудіоформатах. 8 років життя у В'єтнамі та постійні мандрівки. Море переслідує мене. Але в усіх снах я повертаюся до одного міста – Санкт-Петербурга. Пристрасть фотожурналістики без прикрас. Тут встановлена точка відліку професійного розвитку. Не виношу пихатих декорацій. Віддаю перевагу зйомці на плівку та повторюю цитату. Студія вбиває фотографа. Не менш ніж документальна фотографія захоплює репортажна журналістика. Пріоритетною для мене є інформація, в якій взаємодіють текст та зображення, коли візуальний ряд має однакову силу зі словом. Та навпаки. Ціле не існує без деталі. Історію людства, країни створює історія однієї людини. Тому для мене так важливо шукати ці відірвані шматки великого механізму. Привіт, Василина! Мушу зізнатися, що я нічим не відрізняюся від тебе, чи тебе. Все почалося 1986-го. Цього року сталося дві резонансні події – аварія на ЧАЕС і наше з тобою народження. Коли ми пішли в дитсадок, впав нерушимий Радянський Союз. З того часу ми знаємо, що нема нічого нерушимого. Коли ми пішли у школу, розпочалися буремні 90-ті з їхнім криміналом, бідністю, боротьбою за виживання та почуття людської гідності. Тому ми навчилися розраховувати лише на себе та на своїх рідних. Коли ми пішли в наші перші університети, розпочалася помаранчева революція. Саме тоді ми вивчили важливий урок. Холод, голод і міліція не здатні нас злякати. Тепер ми поступили в УКУ. Попереду вибори і навіть обіцяють кінець світу. Але хіба нас цим злякаєш? Спочатку я була, як та була раса, або чистий листок, або майже чистий. Якщо сучасніше, порожній файл, який постійно наповнюється. Що з цього варто тут розповісти? Розкажи, що ти добра. Ні, ти не добра, ти дуже не сумає. Ти маленький терорист, але ми тебе любимо. Ти губиш ключі. Але краще розкажи про себе сама. Я бакалавр фінансів, але на парах з Бухобліку читала під партою Достоєвського. Я не пам'ятаю закони Кейнса і Фрідмана, але завжди маю перед очима портрет Капустінського. Фінансові звіти я робила мега швидко, бо поспішала на літературні фестивалі. В день підготовки до держіспитів я читала колонки Жадана на ТСН. Я не рахувала фінанси, я рахувала дні до отримання диплому. Для того, щоб в УКУ почати знову все з чистого аркуша. Моє ім'я Катя.
Це Дарча моєї бабці Катерини. 21 рік тому, 12 травня, мої батьки виписали мені довгостроковий кредит на життя без застави. Як чесний виконавець договору, я не маю права порушувати угоду, інакше на мене очікує безмежна пеня. Як фізична особа, я зобов'язуюсь накопичувати капітал життєвого досвіду з метою ідейно не збанкрутувати. Як ви зрозуміли, я вчила банківську справу. Вивчала 4 роки у Запоріжжі. Але гори розрахункових квитанцій та договорів абсолютно не відіграли роль у прирості прибутку моєї радості. Ось чому це спричинило інфляцію моєї успішності та девальвацію цінностей. Аби вийти зі стагнації, я примножувала дивіденди, випікаючи шоколадні кекси, та інвестувала у друзів прикраси, які виготовляла сама. В моєму житті є дві конкуруючі кампанії – подорожі та хлопці. Як споживач із досвідом, я перечуваю, що перша кампанія стає монопольною, тому що я люблю мандрувати життям та колекціонувати найцінніші акції добра та облігації знань. Адже саме вони згодом допоможуть мені збалансувати активи мого життя. Мене звати Соня Коваль. Коли мені було 19 років, в мені прокинувся кулінар. Процес приготування їжі виявився для мене настільки тонкою штукою, що стало зрозуміло. Кожна людина теж кимось приготована, як добрий борщ. Я собі нагадую страву, яку приготували з усього, що мали в холодильнику. Основне моє наповнення – це експеримент моєї мами з популяризації читання серед дітей. Важливим складником мого світобачення є фотографія, якою я захопилася ще в школі. Згодом додалася любов до кіно. З фотоапаратом через плече і книжкою в сумці я прийшла одразу в два університети, що додали мені смаку – Києво-Могилянку і університет імені Карпенка Карого. Карпенка дав мені професійний погляд на театральне мистецтво, а Академію соціологію, яка перейшла в моє нове захоплення – інфографіку. Тепер мене приправить УКУ. Не можу поки що сказати своїх чітких планів. Одне знаю, дуже мені хочеться поїхати на літню медіашколу в Ісландію. Я ніби готова, але як і борщ, маю настоятися. Ти Наталя? Наталя. Ну то розповідай, почати з дитинства. Це було б логічно. Батько являли мене в білому халаті. До чого ти не в медичному? Бо мріяла про консерваторію. До чого ж ти не там? Привабила журналістика. Так ти станеш журналістом-музикознавцем. В музиці, як і в журналістиці, люблю дієзи. Чого їх? Бо вони піднімають настрій. Бо молі, наприклад, улюблене слово – справжні, як у казках Андерсона. І чим воно для тебе особливе? Так це ж найважливіше. Така наївна. Яка вже є? Улюблений автор – ремарк. А як же Бахбеда? Ти колись кохала? А це так важливо? Напевне, так. На то інтимне питання. Ти хочеш стати відомою? Слава – це ще не все. А багатою? Так, я жадібна на інтелектуальне багатство. Ну-ну, подивимось. Що для тебе найгірше? Байдужість. Твоя мрія? Несподівано подорож будує. А як же на Гоєвичі? Забушко чи фаладжі? Ну і питаннячко, хто ж порівнює яблуко і помаранч? Улюблена фраза? Щастя є. Думаєш, існує? Ще пак. То ти та Наталя, з якою я почала розмову? Напевно, вже не там. Привіт. Скажу відверто, мені складно розповідати про себе, бо не знаю, чи те, що цікаво мені, буде цікавим і вам. Та й оповідач з мене, якщо чесно, кепський. Та все ж спробую. Я люблю українську і британську рок-музику, французький кінематограф, футбольний клуб «Карпати», «Файне місто», текст Іздрика, Андруховича і Жадуна, а ще історію та подорожі. Власне, останнє було найбільшим захопленням протягом кількох минулих років. Побувавши в таких країнах, як Польща, Угорщина, Італія і США, зрозумів, що найцінніший досвід – це спілкування з людьми. Та крім іноземців, цікаві земляки, що проживають за кордоном. Розмови з ними дозволяють багато що переоцінити і краще зрозуміти, часто і самого себе. Та приходить час, коли розумієш, що треба вертатися домів і починати робити те, що давно хотів. Бажання стати журналістом викристалізовувалося протягом досить тривалого часу, аж доки не перетворилося у справжню мрію. Мені буде важко вас здивувати. Зрештою, я не планую цього робити. Я вважаю себе спокійною, виваженою, інколи імпульсивною.
намагаюся чітко зважувати рішення, які приймаю. Зрештою, розповідати про себе треба те, що любиш, що відчуваєш, чого прагнеш. Я люблю мандрувати. Кожна нова поїздка дає шанс по-іншому подивитись не лише на чужу культуру, але й на себе. Кожна подорож – це дорога до таємничого, яке розкривається саме тобі. У мандрах мене постійно супроводжує музика. 8 років гри на фортепіано сформували мій власний канон та смак. Та важливо не це. Музика робить мене чутливою. Кожен трек, Queen чи Scorpions – це справжні емоції, інший життєвий ритм. Та, мабуть, я все ж трішки злукавила, коли говорила, що роблю все те саме, що й ви. Бо крім мандрів та музики ще є футбол. Футбол з його емоціями, ейфорією чи трагедією десятків тисяч людей. Стати частиною цих емоцій – це немов увійти в інший світ. Мандри, музика, футбол. Я поки не знаю, як це все зможу зреалізувати в журналістиці, але я це зроблю. Жива вода наповнює силою. Черпаєш, п'єш і здобуваєш мудрість. Мудрість обрати свій потік. Зрозуміти своє покликання. Увійти в потік і пливти до цілі. Острозька академія і диплом магістра з документознавства – початок мого потоку. Робота у прес-центрі університету відкрила дорогу в журналістику. Перші труднощі і випробування на вірність. Крок за кроком, і я наближалася до мети. Продовжила свій шлях у районній газеті. Тоді віддалася потоку і опинилася у християнській телекомпанії. Усе, що знала і чого навчилася, вкладала у християнську газету. Так потік привів мене до релігійної журналістики. Нелегко розпізнати свою дорогу. На ній були і перешкоди, і вагання, але жива вода зміцнює дух, наділяє новими можливостями. Приходить час, і ти сміливо стрибаєш у цей потік. Хочу скласти оду Геродоту. Дивно якось вийшло, але він міг би бути моїм покровителем принаймні тричі. Його як батька історії шаную як історик. Геродота вважають і зачинателем географії, яка, мабуть, тоді була не так географією у сучасному розумінні, а радше наукою про землю. Тобто наукою, що вивчала й те, що сьогодні належить біології. Ці науки мені дуже імпонували, і я навіть присвятив їм 2 довгі академічні роки УМАН. Якщо ж згадати про такий сучасний напрям, як естетична географія, то її можна було б порівняти із фотографією, яку дуже люблю. Тільки вона змальовує природу словами, які я, зрештою, також дуже люблю. Геродот також один із перших відомих мандрівників. Склалося так, що й мені подобається це заняття. Зрештою, не лише я вважаю Геродота ще й зачинателем репортажу, мабуть, найцікавішого для мене напрямку журналістики. У підсумку, саме цікавість до сьогодення і до минулого, до слова і до фотографії, до мандрів, землі і людей, бажання пізнавати і ділитися цим привели мене на журналістику в УКУ. Синя-жовта, вона стрижі. Beautiful Карпати.
Верховина рідна, мати не дай женам воювати.